20 років минуло з того моменту, як завершилась українська грошова реформа і на світ з'явилась гривня. З того часу єдиним законним засобом платежу на території України було встановлено гривню. Саме вона замінила купон окарбованець, який до того перебував в обігу близько 4 років. Це своя валюта, це вже якась стабільність у нас, хоч в чомусь є, що ця гривня. Я дуже пам'ятаю цей день, коли вона вводилася. Ми давали купони, а здачу нам вже давали гривнями. І так воно потрошку, ми так дивилися на ці всі гроші. А тепер вже воно так якось звикли і вже нам другої, аби тільки вона була кріпша, їй би побажати. Першу серію банкнот номіналом 1, 2, 5, 10 і 20 гривень зразка 92-го року було виготовлено в Канаді, зразка 94-го року – в Великобританії. А нині банкноти друкуються на фабриці банкнотно-монетного двору НБУ. За 20 років обігу гривня отримала 9 номіналів банкнот, кілька разів змінювала дизайн, а в 2008 році українська гривня завоювала титул кращої на планеті. Через 5 років гроші України знову стали кращими в світі. Оцінювали естетичний стан купюр та дизайн жителі краю. Дизайн, ми милуємося, зараз вже випустили і до 160 років Івана Франка. Цю, ну, вона, звісно, нумізматична, ця банкнота, але дуже красива. Проте за ці роки національна валюта пережила і багато потрясінь, одне з яких – девальвація. За 20 років гроші України по відношенню до долара подешевшали у 14 разів. У Жорці кажуть, падіння валюти нації найбільш відчули саме останні 3 роки. Своя валюта, своя стабільність буде. І між іншим, була довгий час стабільність з гривнею, а потім, ну, ви самі знаєте, помінялось правительство і почались казуси. У 2014 році було саме відчутно. Ну, дотепер. Чесно кажучи, дуже хотілося б, щоб вона жила і далі, тому що ми все-таки держава, в державі має бути своя валюта. Не хотілося б, щоб нас ще і валютою хтось своєю забезпечував. Ну, я думаю, що мало би змінитися. Багато в нас молоді, багато в нас розумних людей. А були часи, коли співвідношення гривні до долара було 1,7, згадують ужгородці. Проте, кажуть, це гордість мати свою найгарнішу в світі грошову одиницю. Ще одне свідчення, що Україна могутня, незалежна. Закарпатці вірять, ще буде стабільність в економіці. Сподіваються, часи зміцнення національної валюти не за горами. Стабільності, дав би Бог нам стабільності і нашої гривні, щоб ця Україна могла процвітати. Просто вона обіцінилась. Благодаря нашому руководству зверху. Будемо ждати лучшого, улучшення. Всіх благ.